Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 31 серпня. Сьогодні у випуску. Підготовку до опалювального сезону обговорювали на засіданні обласного штабу і колегії Сумської РДА. 100-кілограмову авіабомбу часів Другої світової знайшли під час польових робіт у Сумському районі. Золоті пари. У Сумах привітали родини, яким виповнилося півсторіччя. Чому навчальні заклади Сумського району мають платити мільйони гривень на виконання приписів ДСНС? А школи та учні залишитися без найнеобхіднішого? Про актуальні питання у сфері освіти та медицини, підготовку до опалювального сезону і дотації на утримання великої рогатої худоби говорили на колегії Сумської райдержадміністрації. Перед початком колегії Сумської райдержадміністрації очільник району Геннадій Дорошенко вітає сумчан із Днем міста. Бажаємо жителям Сум широких перспектив для діяльності, великих здобутків та щасливого життя в нашому спільному з вами рідному місті Суми. Нехай здійснюються ваші бажання, збуваються мрії, кожному з вас в житті щастить, а місто процвітає, примножує славу. Зі святом, дорогі сумчани! Далі до порядку денного. 23 мільйони гривень – така сума необхідна навчальним закладам Сумського району на виконання приписів Державної служби із надзвичайних ситуацій щодо недотримання школами та садочками правил пожежної безпеки. За словами голів місцевих рад, вимоги у документах не відповідають будівельним нормам діючих споруд і не можуть бути реалізовані. У цілому, за цими заходами ми повинні викласти мільйони. Таких коштів ні в кого на сьогодні нема. Ні в наших громадах, ні в Сумському районі. Виникає питання, навіщо тоді робити реконструкцію, краще його закрити приміщення і побудувати нове. За новими вимогами, які пишуть. Але треба врахувати, що на сьогоднішній день дітки перебувають і в школах, і в дошкільних закладах у світовий день. Вночі в нас нічного перебування немає. Ті приписи, які пишуть, вони відносяться до більш складних закладів, де відбувається відпочинок і цілодобове перебування. Це не враховано і виникає питання, наскільки компетентні спеціалісти, які це пишуть. Значні кошти необхідні і на системи блискавкозахисту, які мають встановити на території шкіл. Ми ж не проти того, щоб вони були. Ну, ціни захмарні. У нас в районі, от, пан Лукаш говорив, що у Сумському районі 17 навчальних закладів освітніх, бездошкільних. Ця система коштує в межах 75 тисяч. Ви почули? Проволока, громоотвод, 75 тисяч зробити. Через приписи, говорять керівники шкіл, за якими навчальні заклади несуть значні фінансові збитки, коштів не вистачає на основні потреби учнів. Тож пропонують провести службове розслідування щодо роботи рятувальників. Вернувся і Бочкарівський, якого арештовували. Ми таке враження, що знову з ним повернулись молнієносної схеми. Ми розуміємо, що життя дітей, життя людей понад усе. Ну не можеш такого бути, до цього написали скільки? Через місяць у 5 разів більше. А що ви писали рік назад, а що писали 2, а що 3? Нічого. Виникає тоді питання в об'єктивності. Я ні в якому разі не говорю, що ми від чогось ухиляємося, ми від чогось. Але дуже різко просліджується заказуха для Рішалова. Ну, друзі, де район знайде 23 мільйони? І це ще ж не все. Геннадій Дорошенко звертається до присутнього на колегії народного депутата Олега Модуниці із проханням повідомити про ситуацію, що склалася міністра внутрішніх справ України. Крім цього, обіцяє тримати питання на контролі до повного його вирішення. А поки, незважаючи на проблеми, навчальні заклади готуються до початку нового навчального року. Із 1 вересня для понад 300 учнів Сумського району запрацює нова українська школа. Проведені ремонтні роботи, частково закуплене обладнання та меблі для класів. Завершити підготовку до роботи за новими державними стандартами мають до жовтня. Вже сьогодні готуються і до опалювального сезону. Через зростання ціни на газ котельні закладів освіти перейдуть на альтернативні види палива. Всього на сьогоднішній день 19 тисяч кубів завезено дров. Школи забезпечені сьогодні, грубо говоря, десь на 60% Сумського району, плюс
громади, які відділилися, десь теж забезпечення на 50%. Ми готові завозити ці дрова ще вересень, жовтень, листопад і грудень місяці. Опалювати приміщення дровами будуть і деякі заклади культури та медицини. Сумська центральна районна клінічна лікарня, зазначає головний лікар, проблем із теплом немає. Проте є більш нагальні, як от кошти на закупівлю інсуліну. Раніше придбання препаратів було обов'язком Міністерства охорони здоров'я. Ми отримали знову листи про те, що це повинно фінансуватись за рахунок місцевих бюджетів. Це багато немало, 22 мільйони на Сумську область взагалі. У нас це також більше мільйона коштів на сьогоднішній день. Це люди, знаєте, які не можуть жити без інсулінів. Все-таки, можливо, ще раз, Олег Вячеславович, можна це питання підняти все-таки перед Гройсманом, перед Супрун. Це, я думаю, питання по всій Україні, навантаження бюджетів. Були ці кошти, це чи не були, чи їх зовсім не планували. Зараз нам дали там 38%, область забезпечена інсуліном. Далі до агропромислового комплексу. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, на утримання одиниці великої рогатої худоби із державного бюджету передбачаються дотації у сумі 2,5 тисячі гривень. Тож господарства району закликають зареєструвати худобу та оформити заяву на отримання виплат. Саме важкий час, коли утримується худоба, це з нуля до, скажімо так, до року, до двох, тому що за цей час тварина набирає вісі, вона не приносить молока, і зазвичай населення продає такий молодняк для того, щоб отримати кошти. Зараз на сьогоднішній день у нас в Сумському районі зареєстрованих є 350 голів великої рогатої худоби, із них вже 180 власників цих корів подали заявки на отримання компенсації. Найкращі показники в Яструбинської, Миколаївської, Басівської, Терещівської, Верхньо- та Нижньосоровецької, Юнаківської та Хутінської сільських рад. Тоня Бурзеленко, Максим Ткачов, АТВ. Підготовка Сумщини до опалювального сезону. Проблемні питання та головні завдання обговорили на засіданні обласного оперативного штабу. Чи готові міста та райони до осінньо-зимового періоду? Дивіться далі. Опалювальний сезон не за горами. Готовність житлового фонду Сумщини до зими – одне з ключових питань на засіданні обласного штабу. З 20 серпня ми розпочали таке засідання такого штабу. Ми пропускаємо через цей штаб заслуховування і звітують райони державної адміністрації, голови ОТГ, керівники відповідних установ та служб, які безпосередньо готують свої міста і установи до зимового періоду. На цих штабах заслуховуються, в першу чергу, це звітують щодо підготовки житлового фонду, підготовки теплового господарства, підготовки дорожнього фонду, інших установ і підприємств, які безпосередньо забезпечують життєзабезпечення наших міст та сел. Опалювальний сезон на Сумщині стартує 15 жовтня. Нині розпочалася робота з підписання актів та паспортів готовності житлових будинків і закладів бюджетної сфери, а також актів теплових господарств. Нині підписано 42 акти житлових будинків. Ще 65 знаходяться в інспекції Держенергонагляду. На теперішній час галузь готова десь на 80%, що в середньому відповідає рівню всеукраїнському доведених наших показників. Разом з цим є дуже багато проблемних питань, які ми безпосередньо на теперішній час вирішуємо. Далі звіти міст і районів. Найбільше питань до Конотопа, адже місто жило 8 місяців без бюджету. Всі ці питання, які у нас накопичувались протягом останнього року, півтора року. Ми, я думаю, нагальне питання ми вирішимо протягом місяця, належним чином підготуємося до опалювального сезону. У нас, в принципі, технічний стан більш-менш по підприємствам нашим, трьом підприємствам, він нормальний, але є питання заборгованості за газ. Теж ми так проаналізували, будемо там вже конкретніше розбиратися. Я вважаю, що якимось чином ми вийдемо на тому, що буде заключений договір з «Нафтогаз України» і опалювальний сезон ми в місті Конотоп розпочинаємо так же, як згідно розпорядження міського голови, розпорядження голови обласної державної адміністрації, як це, в принципі, положено по закону України.
Посадовці впевнені, вирішити нагальні питання вдасться, і мешканці Конотопа не відчують холоду в своїх оселях. Вся підтримка, яка може бути від обласної влади, вона буде зараз спрямована на підтримку тої ситуації, вирівнюванні її. І я, є така думка у нас і у депутатського корпусу, і вже у виконавчої влади міста Конотоп, що зараз нам потрібно на прикладі міста Конотоп просто всім показати, як може міське самоврядування разом з обласною радою, з обласною державною адміністрацією разом працювати. Як це буде ефективно і як це буде на благо і громади міста, і тих підприємств, які є надавачами послуг по галузі житлово-комунального господарства. У вересні підготовку до зими обговорять на засіданні колегії облдержадміністрації. Сергій Луговий дає розпорядження керівникам міст та районів оптимізувати роботу з підготовки бюджетних установ та докласти максимум зусиль, щоб опалювальний сезон в регіоні розпочався належним чином. Марина Карпенко, Руслан Павлов, АТВ. Кілограмову авіабомбу часів Другої світової війни знайшли під час польових робіт у селі Олексіївка Сумського району. Радіус розльоту її осколків – 800 метрів. На небезпечну знахідку у полі за 1,5 кілометри від житлових будинків натрапили працівники агропідприємства. Під час культивування землі трактор відкопав великий металевий предмет, схожий на боєприпаси. Піротехніки, які прибули на місце, ідентифікували знахідку як фугасну авіаційну бомбу вагою 100 кілограмів. Її фахівці вивезли у спеціально відведене місце і знищили шляхом підриву. Під час знаходження будь-яких вибухонебезпечних предметів не торкайтеся їх, не чіпайте, а телефонуйте за номером 101 або 102. Святковий початок осені. Урочиста сесія міськради, парад байкерів, спортивні змагання, конкурси, фотозони, виступи відомих музичних гуртів. Така різноманітна та насичена програма чекає на жителів та гостей міста у день народження та день визволення міста над Пслом. Подробиці дивіться далі. Суми 2 дні святкуватимуть 2 найголовніших свята. 75-ту річницю визволення міста від фашистських загарбників та 363-ту річницю від дня заснування. Сумчани і гості міста зможуть взяти участь у великій кількості різноманітних заходів. Безумовно, що перше число – це найголовніший день народження міста. Дуже багато заходів проводиться в центральній частині міста. Покровська площа, площа Незалежності, вулиця Соборна – все буде вирувати і дарувати гарний настрій, гарні спогади нашим і сумчанам в першу чергу, і гостям нашого міста. На першому поверсі обласної ради також уже у нас традиційний захід – це виставка стендового моделювання, де ви побачите такі вміння наших людей, учасників цієї виставки, що дійсно досі диву даєшся. Вулицями міста пройде парад байкерів, муніципальної та військової техніки. Крім того, сумчани зможуть долучитися до активного відпочинку. Мотофестиваль «За цілісність та єдність України», міжнародний турнір з пляжного волейболу «Україна-Туреччина», бліц-турнір шахів, чемпіонат міста з пейнтболу та силового багатоборства. До нас цього дня приїжджає велика кількість делегацій, гостей. Це і гості із Польської Республіки, це наші гості з Грузії приїдуть підписувати до нас угоду про співпрацю, і я маю надію, що ми будемо мати ще одне місто-побратим – це місто Кутаїсі на чолі з очільником міста. Ну і, звичайно, що це наші гості з інших міст України. Буде і урочиста сесія, куди прийдуть делегації, і там будуть нагороджуватися кращі сумчани, це воїни АТО, і будуть вручатися міським головою і нашим переможцям вже, ті, які, можу так сказати, це на квартири. У рамках святкування відбудеться міський конкурс «Кращий сумський кондитер». Наших гостей сумчан чекають
яскраве барменшоу за участю двократного чемпіона України та фіналіста міжнародних змагань з флорінгу Ігоря Никоненка. 2 вересня у 75-ту річницю визволення міста від німецько-фашистських загарбників вшанують ветеранів та сучасних героїв. 8:20 у нас буде покладання квітів біля пам'ятнику і меморіалу АТО, наші загиблих воїнів. Небесна сотня починаємо. О 10:00 це меморіал слава, ми всіх обов'язково вшанувати. Запрошуємо. Там буде погодження наших воїнів, наших кадетів. Кадети будуть приймати участь, воїни наші будуть приймати участь. Ввечері у неділю на площі Незалежності відбудеться святковий концерт. Розважатиме публіку відомий музичний гурт «Ляпіс-98». Сергій Михайлок, якого любить вся Україна і не тільки, да? І ми пам'ятаємо його по всім його піснях, і особливо по «Воїни світу», «Воїни добра». Да? І я думаю, що в цей день буде повна площа, ми готуємо, це буде велика сцена, високоякісний звук, світло, ну і спецефекти. Тому запрошуємо на цей концерт. На цьому концерті також 2 числа будуть присутні наш улюбленець нашого міста Василь Жадан, учасник «Голосу країни». Буде приймати участь одна із таких найяскравіших українських груп, наша група сумська, це «Dance Band», яку вже знає все місто, і хлопці виконують чудово і кавер пісні, і свої пісні, так що це буде яскраве таке видовище. Марина Карпенко, Руслан Павлов, АТВ. У Сумах вітали золоті пари. Вони взяли шлюб понад півстоліття тому. Народили дітей, виховали онуків та правнуків. І сьогодні, як ніхто інший, знають, у чому секрет тривалого та щасливого сімейного життя. Студентське кохання. Так історію своїх стосунків, що почалися під час навчання у Харківському інституті радіоелектроніки, називають Галина та Валерій Жиліни. Познайомилися, говорить, в особливий день – на Великдень. Згодом одружилися, переїхали до Сум, де й живуть 48 років. Ніхто і не думав про те, що наша така довга буде сумісна життя. І ці зустрічі. Эти, знаете, вокзальные эти, это не передать это. А года бегут, так это время идет. Так бежало 50 лет. Валерій ще зі студентства займався футболом, часто був у відрядженнях. Тож набриднути, говорить подружжя, один одному не встигали. Он меня учил футболу, чтобы я все это разбирала с ним, преферансу. Я его водила по театрам, по библиотекам, ну, куда он не учил. И так мы набирали все друг от друга, все дальше, иногда дальше. Иногда засыпал на этих театральных встречах. Ну, было такое дело, но потом немножко сейчас влюбляется. Таких пар, як Галина та Валерій, у цьому залі ще 20. У всіх своя неповторна історія. І кохання довжиною у півстоліття. Рекордсмени сьогодні – Лідія та Микола Приходьки. У них за плечима 69 років шлюбу. Прожити 69 років – це нелегке діло. Було і печаль, і радість. Але наше єдинство, совместне поняття друг другу, вірність друг друга побіділа всякі невзгоди. До сих пор ми радісно живемо, щасливо. Маємо сім'ю, дочь, 2 внука і правнук. От завтра буде свадьба, внуку будемо женити. Це для нас, дідусі і бабусі, исключительно велика радість. Проєкт «Золото рідного міста» започаткували 8 років тому. До участі запрошують подружжя, які відсвяткували золоте весілля. На сьогоднішній день, за все це час, ми чествували більше 300 пар. Ми хочемо просто поздравити, ми просто хочемо зробити приємне, щоб вони вспомнили свою молодість, своє те саме в цей день. Для кожної пари створюють альбоми зі світлинами, спогадами, побажаннями дітей та онуків. Гостей вітають піснями та подарунками. Я дуже рада бачити знайомі обличчя і вітати прекрасних наших ювілярів. І тих, хто і більше вже ювілею прожив. Дай Боже вам здоров'я, натхнення ще на довгі роки. Тоня Борзеленко, Андрій Чешенко, Євген Сердюк, АТВ. На роботі, на городі, у подорожах чи за книжками в очікуванні нового навчального року. Як провели літо? В його останній день, 31 серпня, нам розповіли сумчани.
Ви знаєте, за це літо я встиг відпочити і попрацювати, тому я думаю, що воно мене пройшло добре і продуктивно, і був час для відпочинку. Ну, виїжджав так на пікнік, шашлик пожарити, щоб поїхати, ну, там, наприклад, на море, там, Одеса, там, Азов, нема времени роботи. О, влітку ми в селі. Влітку ми в селі, огорода хватало. Літо на морі з'їздили, і все. В принципе, и дома были. Я не был на море, давно не отдыхал, у меня маленький ребенок, поэтому мне некогда. Я был на заробітках за кордоном. Взагалі не відпочивали? Зараз намагаюся останні два тижні літа відпочити. Працював, звісно. Отпуск зимой. Яка робота у нас? Последний день лета. Я на работе. Сегодня работаю утречком. Я пришла в клуб здорового образа жизни, позавтракала и пошла опрашивать людей на улицу, приглашать в клуб. Так, все. Абсолютно? Да. Кожен день. Ні, не працювала, відпочивала на морі, у Лазуру, нам дуже гарно, сподобалося, тепле море. Дача, дом, дача. На річці, віджимався, форму держав себе. Ніяк не провела вдома, сиділа. Готувалася к ЗНО, к ДПА, вот, к новому учебному году. Прекрасно літо провела, віддихала, їздила. Ну, і взагалі з сім'єю практично все літо провела. Я на пенсии, отдыхаю дома. На работе. Вот только там мог отдохнуть. А куда поехать? Так денег нету. Как и у всех, где там отдохнешь. А на цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди. Залишайтеся з нами.